Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це геополітична гра, трохи з військовим нахилом, де наша мета вивести нашу неньку Україну в військовому, політичному і економічному плані, можна сказати, зробити першими в світі. Наразі у нас 146 мільйонів ВВП, ми треті по світу по ВВП, сильно в нас військо, через скільки там місяців, через 9 місяців ми будемо нападати на московитів, дуже хитренько, всі альянси ми вже розвалили, дуже замало в них залишилося оборонних пактів, тому майже їх ніхто захищати в цей раз не буде. Не те, що в той раз, коли там і англійці, і Велика Тінь, по типу не чіпай. Зараз можна буде все це набагато легше зробити. Дивіться, яка буде задумка. Задумка буде така при нападі, щоб від Балтійського моря, від цього відрізати московитів. Спробувати звільнити Естляндію, Латвію, Литву, ну і Кіші-Жуз, ось так. Щоб ми ось так могли розірвати їх торгівельний шлях, щоб їм було набагато більше використання конвоїв. Я не знаю, скільки в них там наразі використання конвоїв, але щоб ще більше було. Коли ми це зробимо, треба буде потихеньку якось звільнити Аляску, треба буде якось звільнити Сибір. У нас ще час є. Дивіться, в нас ще є 40 років. Якщо ми так швиденько будемо проводити бійки, там 2 роки, 1,5 роки, то ми зможемо повністю московитів розвалити і може навіть встигнемо трохи побитися з Великою Британією, котра нам кожен раз набридала. Ну, а потім, напевно, коли по завершенню, вже буду розповідати свої враження про DLS, нове доповнення, є деякі там. Те, що мені не подобається, ну то вже буде через декілька серій. Все, дивіться, що я ще зараз буду робити. Зараз просто будуюсь 9 місяців, накопичую золотий в резерв, щоб у мене був якомога більше він, може там 5 мільйонів це замало. Десь треба хоча б, щоб 8 мільйонів золотого резерву було. Тоді вже буде добре. Ну і звісно, я хотів спочатку ось тут ще якусь африканську колонію захопити, а потім думаю, це ж знову витрачання грошей, краще я тут порозбудовуюсь. Там вже приватні підприємці, бачите, вироблення набоїв, меблеве вироблення будують, все це добре, треба буде вирівняти тільки вплив. Я так і не зрозумів, чому він пішов донизу. Та ні, король старий, як і був алкоголік, так і залишається з психічними розладами. О, до речі, у нього диви. Це якого спадкоємець. Він, можна сказати, витрачає дуже багатецького грошей, дорогий лаз, зате в нього зацікавлена група розумота. Тому, що це означає? Це означає, що ми зможемо, коли цей дід помре, зробити президентську республіку. Ну і почекаємо, поки в нас прийметься закон обмеження дитячої праці, у нас зменшиться кількість смертності. Все, поки будуємось, чекаємо, підготовлюємося до нападу. Ще ми, до речі, можемо, знаєте, що зробити? Скільки у нас там? 1000 бюрократії, обстеження Суецького пересипу зробити. Уповноважене дослідження, щоб скласти мапу можливості будівництва водоводу через Суецький пересип. Давай. Я не знаю, може вона буде потім в Єгипту, звісно, якось цю територію. Ось добре було б, якщо б можна було б якийсь шматок або, не знаю, фінансування в державу робити. Оце фінансування, котре зараз є, ну це фінансування зовсім не те. Тобто це виходить, якби ти гроші даєш і все. А я б хотілося б, щоб фінансування було б, знаєте, там, якесь підприємство відбудовувати, або ще щось робити. Або навпаки, підприємства, щоб не будувалися в країні. Оце було б набагато краще. Може потім це якось розробники введуть в гру. Ну, що є, то є, нічого страшного. Зараз хочу показати вам, до речі, український ринок. Для тих, хто вперше. У нас тут шматок. Ось тут я зараз над Киргизією працюю. Це Кокант.
щоб вона увійшла до митної спілки і з'єднати український ринок. Персидський ринок поки що під питанням, він то виходить, то знову повертається. Незрозуміло, що там відбувається. Революція кожен раз, коли трапляється, вони таке собі ставлення. Ще я намагаюся османський ринок до себе якось затягти, що там у них співпраця пішла. Вже вони якось не дуже на нас дивляться, хоча кажуть, що у вас ганебність. Є в нас ганебність, ми тут африканські держави коли завойовували. Спробуємо їх затягти, щоб ось так утворився, дивіться, як у нас утворився ринок. Така глобальна мета з усіх сторон зробити український ринок. Гума знайдена. Я, до речі, гуму вже вивчив. З усіх сторон навколо Московії зробити український ринок. У нас наразі зараз ембарго, і щоб вони не могли торгувати. Що в нас вийшло за цей час? Те, що ми змогли зупинити їхній трохи ріст ВВП. Бачите, знову почало в них зростати ВВП. Оце всі спади, це ми все зробили. Чому воно зростає? Тому що вони активно торгують. І торгують вони активно саме з Великою Британією. Хто там у них? Османська імперія, тобто оцих треба перекрити і буде все добре. Так, нехай тоді, поки вивчається дослідження Суецького пересипу, прибуток у нас 60 тисяч пішов, я думаю, ми золотий запас собі зберемо. І ми дуже так майже не відчуємо військові події, котрі у нас з московитами будуть. Треба, до речі, подивитися, скільки ВВП підійметься. Ось наразі у нас 49 мільйонів. Треба буде подивитися до кінця серії, скільки підійметься. Тої серії піднялась на 36 мільйонів ВВП. Ми там всього 2 чи 3 роки, не пам'ятаю, програли. 36 мільйонів ВВП піднялося. Скільки буде зараз, цікаво. Напишіть в коментах. Закон обмежена дитяча праця прийнято. І там, до речі, якесь досягнення в мене було. Не зрозуміло. А потім подивлюсь. Так, поїхали тепер далі. Закон приймати. Знаєте, як я тепер хочу ще закон прийняти? Де у нас земельна реформа? Хочу прийняти закон присадибне господарство. Якщо дивитися на закон, деякі можуть подумати, такий собі закон, нащо його приймати? Вже є, хоч і рники, посесори, та й все, і досить. А ось і ні, дивіться. Якщо заглибитись в цей закон поглибше, то виходить, цей закон стільки може прибутку дати, що просто капець. Зараз я вам поясню. Для тих, я бачу, там деякі кажуть, з твоїх летсплеїв можна навчатися, як грати в гру. Не знаю, я просто, якби мені подобається гра, розповідаю те, що я бачу, і якби що вам це допомагає, це добре. Дивіться, присадибне господарство. Давай, натискаємо, нехай вивчають. Тепер йдемо сюди в будівлі. І в самий низ. Бачите, натуральне господарство. Ось тут. І далі, якщо змінити спосіб виробництва, ось тут, бачите, у нас зараз приватна власність. А трохи нижче, бачите, присадибне господарство. І якщо його розблокувати, дивіться зразу скільки, плюс 50 тисяч прибутку. А якщо зробити робітничий кооператив, плюс 62 тисячі прибутку. А якщо державна власність, то вже трохи менше. Тому нам треба зупинитися або на присадибне господарство, або на робітничому кооперативі. І цих грошей нам буде достатньо, щоб збільшити кількість своїх військ, які ми потім будемо використовувати. І, звісно, можна ось тут ще використати. Бачите, тут теж є присадибне господарство, котре нам дасть 5 тисяч прибутку. Треба буде тут ще вільні, відкрита торгівля попрацювати, але це вже трохи пізніше буду все налаштовувати. Для цього треба буде в взаємних фондах відкриту торгівлю відкрити. Тобто закон прийняти. Щоб його прийняти, мені там хтось заважає. Я дивився. Коротше, наразі його може прийняти тільки землевласники, але в нас протидія буде. І то землевласники можуть його прийняти, тому що в них на чолі знаходиться ось цей хлопець, у котрого цей скіл ринковий ліберал.
Тому можна буде що зробити. Або знайти цих, як його, з агітаторів. Бачу, в мене недоступні ці агітатори. Мені дуже не подобається, що недоступні агітатори. Там, якщо ти його виганяєш, через кожні 4 роки вони з'являються, іноді з'являється так, відокремство. Добре, спробуємо якось той закон прийняти. Спробуємо прийняти. І ще треба якось прийняти закон на президентську республіку. До речі, диви, який на ухвалу 86%, але в нас зразу радикалізуються і землевласники, і православна церква, і дрібна буржуазія. Ну, це революція. Тому закон підтримують, але його поки небезпечно приймати. Поки небезпечно приймати. Але я над цим працюю. Поки що працюю над цим. Так, прибутки в нас почали збільшуватись. Смертність почала в нас зменшуватись. Може використати гроші на військо? Ні, давайте золотий запас назбираємо, і коли його вже буде достатньо, тоді вже будемо використовувати на військо. Зараз трохи будівництво підрівняє, щоб воно було 600, використає грошей. Так, попрацюємо. 6 вересня Лавр Уртинський король помер. І замість нього став його син, спадкоємець король Лев Ортинський, котрий підтримує у нас Розумоту. І в мене тепер питання. Вони в уряді. І зараз буде якби посилюватися зацікавленість групи Розумоти з кожним роком все більше і більше. Йому 16 років. Якщо він ще й риси характеру собі добрячі до 30 років збере, то буде дуже добре. У мене питання одне. Який в нього буде спадкоємець? Якщо в нього спадкоємець теж буде підтримувати Розумоту, тоді питання наступне. А нащо мені тоді приймати президентську республіку? Ну, що вона мені дасть? Що вона мені дасть? Крім того, що кожний там певний час буде змінюватися король, це воно мені дасть і все. Тобто треба буде слідкувати, хто знаходиться ось тут. Як це є, господи, як швиденько хотів сказати, риси характеру. Як правитель, які в нього риси характеру. І як політичний діяч. І якщо все добре, то може нехай і обирають. Ну, подивимось. Головне, що вже повністю влада змінилася. Ми, можна сказати так, потихеньку землевласників вичвали з уряду, з політики. Все, що там залишилось, там трохи відкоригувати закони, і, можна сказати, ми все зробили. Майже все. Присадибне господарство, закон пішов на ухвалення. О! Знайомство пройшло розгляд. Тобто пішов на розгляд. Ухвали його. Добре, скільки там залишилося? 7 днів залишилось, і зараз будемо нападати на московитів. Прибуток у нас 82 тисячі. Зібрали ми 6 мільйонів золотого запасу. Чекаємо 7 днів. Ну що ж, час настав. Розпочнемо. Так, давай спочатку на паузу натиснемо і поїхали. Притворити на ляльку я поки не можу? Не можу. Тоді поїхали через звільнення підвладного, як завжди. Угу. Все вірно. Бачу австріяки. Ну подивимося, я думаю, не буде ніяких проблем, ніхто там не буде втручатися. Поїхали. До речі, я там подивився, якщо дивитися... Так, не тут дивитися, ось тут, якщо дивитися, щось там у Великої Британії трапилось. В них внутрішньоваловий продукт просто почав, дивитися, як сипатись. Я так і не зрозумів, що трапилось. Одне те, що я знайшов, у них ось тут Ост-Індійська компанія, просто тут суцільне суміття. Просто суцільні повстання. Скоріш всього, вона, якби, Велика Британія не може втримати цей велетенський шматок. Ну, як я думаю, а там вже буде видно. Подивимось. Ми цим ще скористаємось. Скандинави чомусь злякались мене. Тепер до них
Скандинавія бачить державу Україну як загрозову силу у геополітичних справах, ймовірно, вони шукатимуть альянсу. Тобто, бачите, вони злякались нас, вилетіли зразу з митної спілки, сказали ні-ні-ні, не хочемо. І також само Португалія злякалася, потім підозріла. Бачите, вони всі бояться якби військ моїх і ганебність. Що ви думаєте, куди вони пішли? До московського ринку. До московитів. Ну, знайшли куди йти. Ну добре, нехай, то їхні справи пішли та пішли. Так, а тепер поїхали збирати війська, призвати всіх генералів. Зараз подивлюсь. На Кавказі нема генерала. Давай тоді тебе, землевласник, нічого страшного, наймаємо. Де ти там? Угу. Зараз я трохи підвищення тобі зроблю. Нічого страшного, що у землевласників зараз трохи буде впливу. Ми вже їх якби... Куди ми їх там звалили? В опозицію відправили, тому нехай там що хочуть, то і роблять. Так, є. А скільки мені потрібно, щоб ти керував цими? Де там? 68 підрозділів. Вірно? А, ні, це не цього. Це не цього. Дунай. Ось Кавказ, оцього треба. Все, 78 підрозділів, обороняти. І ось сюди давай. 37 днів. Відправляйся. Так, тут зробили. Давай на захист зразу відправляємо. Спочатку стаємо в захист. Нехай всі стають в захист. І потім вже будемо нападати. Так, є. Є. Все. А з ними і у них ще якась війна була, чи я так. А, вони ще з французами б'ються. Капець. О, господи. Ну добре. Зараз я хочу подивитися, є у них якийсь борг чи нема. Так, у них наразі, дивіться, борг 11 мільйонів. 11 мільйонів. Я не знаю, які в них там закони. І як зробити, щоб у них був дефолт. Але 11 мільйонів боргу це багато. Зараз я подивлюсь по активам, скільки в мене можна боргу тримати. Максимальний кредит 71 мільйон. Ну все одно борг, це, коротше, поганенька річ. Зараз ми їх ще більше в борг зробимо, щоб у них був. Потім подивимось, скільки в них. Так, додати воєнну ціль. Звільнення держави. Ух ти, Казань можна звільнити. А чому я не бачу Литва, Латвія? Білорусь, Азербайджан, Дагестан, Вірменія. Оце маленьке, мені треба якийсь велетенський шматок. Давай, Білорусь, ось тут, якщо я її звільню. Це 3 шматки. Давай дивитися по ВВП. Мені треба, щоб... Зараз я вам покажу. Я розумію, що мені від Балтійського моря я вже не відріжу. Бачиш, нема не Литва, Латвія, Естонія, нема зовсім. Таке враження, як грою це якось заскриптовано. Мені треба, щоб в них ранг велика держава впав донизу. Хоча б був ранг там сильна держава, і тоді можна буде над нею працювати. Ну і ляльку відібрати. Звільнити. Ні, ну тоді Білорусь не дуже вигідно і звільняти. 4 мільйони, 2 мільйони, 2 мільйони. 8 мільйонів ВВП. Ну то таке. Майже нічого не зробимо. Так, а якщо ми звільнимо Казань? Диви, який велетенський шматок. Тобто ми повністю розріжемо державу. І що вони будуть робити? Казань, давай дивитися. 4 мільйони ВВП. Майже 4,3. 2. Ну, майже 10. Там 8 з копійками, 9 буде. А тут скільки вийде? 2, 4, 8.
Коротше, однаково, що тут звільни. А по де військ більше? 24. 21. І оцей шматок. 19. Ну тут майже 60 підрозділів. 60 з копійками там. Майже 70 підрозділів курінів. А тут виходить скільки? 14. 21. І оцей шматок. 23. Ну там більше виходить. Там виходить більше. Тоді Білорусь, ну, звільнимо трохи пізніше. Поїхали тоді. Нехай Казань. Ось так. Звільняємо. Розрізаємо, можна сказати, державу їхню навпіл. Є. Далі дивимось, хто там може до нас піти. Поки ніхто не може піти. Так, і ось бачиш, зникає, що я не можу ще одну державу звільнити. Приниження треба буде обов'язково зробити, залишити 20. Залишити 20. Воєнне відшкодування теж. Завоювання землі я не можу робити, тому що в мене вже ганебності і так багатецько, негідна. Треба, щоб вона спала, і тоді вже будемо якось захоплення робити. Добре, зараз я почекаю. Може хтось захоче вступитися, і там вже будемо дивитись. Почались дипломатичні суви. Хтось може нас підтримати. Давайте подивимось, хто. О, Велика Цінь. Що вони хочуть? Зобов'язання не хочуть. Запропонувати примусове визнання чого? Перш таке бачу. Запропонувати визначення держави Велика Цінь. А, слухай, це вони який зараз статус? Невизначена сильна держава. Оу. Хо-хо-хо-хо-хо. Цікаво. А ну слухай, це мені... Я зараз на 3-му місці, у мене 200 престижу, московитів 1700 престижу, а Велика Цінь 2400. Якщо вони зараз сюди доверху підуть, то московитів потихеньку почнуть сувати на ранг ниже. Ага. Так, це мені підходить. Давай. Цікаво, може зараз якийсь ще гравець буде. Так, примусове. 30. І це вони будуть тепер не визначена сильна держава, а сильна держава. Цікаво як. Бачиш, як можна. Я не знав такого, що можна робити. Що ми можемо ще тут? Коротше, зараз почекаємо, поки Велика Цінь прийме. Велика Цінь прийняла нашу пропозицію. І в них відкрився ще один фронт, на який треба швиденько війська. Сягання небес. Це ми в минулій серії, це як Хмарочос почали будувати. Хмарочос, Київщина. Престиж 25 на 5 років. А ну давай подивимось. Ага, ось він, Хмарочос. Столиця. Цікавенько. А ну зараз я подивлюсь. Хмарочос відбудований. І що в нього тут є? Способи виробництва. Бюрократичний. Ага, тобто 25% пропускна спроможність державних управ. Це тільки в Київщині, а що тут? Торгівельна мережа, обсяг торгових турів. Ну, я зараз не дуже торгую. Плюс 25%. О, як цікаво. Угу. Технологія повітроплав. Треба, щоб вивчена була. І цікаво, якщо я повітроплав вивчу, він буде тут? Біля цього, біля Хмарочоса. Я хочу подивитися потім. Так, а ну, розповсюджується. Тут не бачу. Тобто, виходить, тільки на Київщину розповсюджується, так? Пропускна спроможність. Угу. Пропускна спроможність, Хмарочос. Все, бачу, бюрократичний зв'язок. Тільки на одну область. Ех. Я думав, хоча б на декілька там. Ну добре, і так, піде. Що, ніхто не приєднується, ніхто не хоче захищати московитів? Ай-яй-яй-яй-яй. Так, нас залишилось ще 40. Поїхали. Що, робимо туди приниження. Це обов'язково. І 20 у нас залишається.
Воєнне відшкодування можна зробити на 2 держави. Або відкрити ремества завоювання землі. Аляска, Вірменія. Тобто ось тут маленькі шматочки, так? Я не знаю, треба подивитися, якщо я буду звільняти Закавказя. Там дуже багатецько треба. Бачиш. Черкесія, цей. Там дуже багатецько треба звільняти. А який я можу шматок такий? Московськ-Уральськ. Це де? Чукотка там велетенський шматок. Уральськ. Це ось тут знизу. Камчатка. Ось там. Охотськ. Дагестан. Ну, я не знаю, слухайте. Просто це все ганебність. Я, напевно, не буду завоювання робити. Нехай просто буде воєнне відшкодування. Зміна ладу. Ні, поки не треба. Відкрити ремейство нема. Відкриття ринку не треба. Ну, можна ще воєнне відшкодування від цих зробити. За те, що вони з нами будуть війну вести. Давай зробимо. Все, під 0. Ну, чекаємо. Втрутиться хтось чи ні? Це мені найцікавіше. Буде хтось втручатися? Тому що в нас військ просто капець скільки. 1153, а в них 597. Невже Велика Британія не захоче захистити? О, диви, в них там почали французи бити. Ось нащо вони писок свій сують всюди? Що це за держава маленька? Сіяк. Що вони хотіли? Ось тут. Тобто це Бог знайде. О, добре. Бухара проголосила нейтралітет, я бачу. Чекаємо. Коротше, зараз чекаємо, поки дипломатичні суви закінчаться, і тоді побачимо, хто їх підтримує або не підтримує. Все, закінчились дипломатичні суви, всім начхати на московитів, ніхто їм не хоче допомагати. Оце ми їх так принизили. Пішов відлік до війни, і в мене почалось назрівання розкольний рух. Ось тут, пам'ятаєте, я тоді захопив де там африканське населення, і вони там хочуть розкол зробити. Я не знаю, наскільки це критично. Ось Бамбара. Наскільки це для мене буде критично, не знаю, але в мене якби немає закону, щоб їх не утискати. Поки що немає. Все, до зброї. Битва розпочалась. Зараз трохи. Ну, якщо навіть від'єднаються, ми їх потім повернемо. Нехай що хочуть там роблять, від'єднуються, не від'єднуються. Поїхали військом. Ага. Зараз я військо встановлю стратегічну ціль. Вже стоїть. Добре. Тепер військо, флот. Давай, рейд. Сюди поїхав рейдити. Так. І я не знаю, треба на захист. Супровід конвою. Давай ось тут. Ага, супровід конвою він не хоче робити. Морська висадка. Давай, напевно, ось тут ще рейд зробимо. Вон, я бачу, московити тут є. І тут рейд. Ну і третього залишимо на всяк випадок, якщо треба буде десь там висадку зробити або ще щось. Так, тут ми на захисті, тут все у нас добре, тут все у нас добре. Перша бійка розпочалась. Ага, тут вирішили нападати в нас австріяки, наступ. Ну диви, в нас перевага в 46. Я думаю, треба оцього хлопця сказати, щоб він пішов в напад. Є, і пускай нападають. Так, а що у нас тут відбувається?
ці пішли в наступ. Цікаво, що там китайці. Китайці ось тут. Ну, паритет. Рівномірно б'ються. Рівномірно б'ються. Добре, буду я тоді слідкувати, як вони тут б'ються. Дивитися, що в них там буде відбуватися. Дуже багатецько ми вже справу зробили. Що ось це за рух, як він вплине. Може ми якось чи війська туди відправимо. Теж цікаво буде подивитися. Радикалізувалось все ж таки в Африці і відкрився в нас ще один фронт. Ну, я не знаю, це не настільки критично. Зараз я подивлюсь, можу я сюди генерала. Ага, тут 6 підрозділів є. Ну, давай генерала заберемо. Хто у нас тут є? Дипломат ні, грабіжник ні, ось планувальник наступу православний, ну, нехай. Є, забрав. Тепер давай я натисну тобі збір. Та що, йди, напевно. Давай під захист спочатку. Спочатку під. Хоча там в них 2 підрозділи. Давай в напад зразу підемо. 3 дні. Сподіваюсь, не треба буде допомоги там ніякої. Подивимося, як буде тут відбуватися справа. Ось тут у нас все добре, якби китайці зараз ось тут переможуть. Я так розумію. Чавлять їх дуже сильно. Чавлять. Це, до речі, не китайці, це мої. Держава Україна. А чим знову відображає, що ужус це? Ось тут китайці, ось. 500 людей залишилось. Держава велика цінь, і вони один шматочок від них відчухрають. Так, тепер. Тут хотіли австріяки напасти. В них наступ буде 82, в цих оборона 57. Напевно, рандом їм поганенько цей виставив, що вони не змогли перемогти. Ну, головне, що моїх не було. Я там поставив, щоб мої вже в наступ пішли. Ось тут. Скільки в нього? 163 курені наразі. Всього може 196 куренів бути. Він планувальник наступу, стійкий оборонець. Це в мене генерал такий добрячий випав, я його зразу собі рекрутував. Подивимось, наскільки він швидко дійде до Інгирії. Як воно в нього все буде відбуватися. Так, якась навіть держава хоче допомогти. Прусія хоче допомогти. Цікаво. А нащо це вони хочуть з нами допомогти? Ха-ха. Ти бачиш, вони б таки не проти і до нас би піти. Ну, подивимось, що вони там хочуть. Давай трохи почекаємо, щоб нам допомогти. Нехай допомагають. Так, розпочались дипломатичні сили. Поїхали дивитися, що вони хочуть. А, вони хочуть зобов'язання. А куди вони його можуть використати? Давай подивимось, з ким у них поганенькі відносини. На австріяк. Ну, це можна використати. Якщо вони підуть на австріяк, з австріяком у мене зразу відносини впадуть, і я зможу собі повернути Східну Галичину. Мене влаштовує. Давай. Головне, щоб вони використали так, як я думаю, зобов'язання, а не трохи по-іншому. Так, я тут не втручаюся. Що у вас там, повстання якесь? У вас тут якесь незрозуміло, добре. До Великої Британії ми нічого не робимо, не втручаємось. Ну що, ви приймаєте? Зараз почекаю, поки ви приймуть. Прусія зайняла позицію України в дипломатичній грі проти повстання. Добре. Добре. Бачите, я не просто їм так зобов'язання дав, я їм дав зобов'язання з тим, що вони нападуть на австріяк. І ми дуже швидко, якби, відносини з ними погіршимо. Тим паче ми вже сильніше стаємо, і треба вже погіршувати з ними відносини, щоб повернути Східну Галичину. У нас залишилось скільки там? 38 років. Ну за 38 років багатецько чого можна зробити. Дуже багатецько чого можна зробити. Так. Що, сюди хтось прийде, чи ми будемо звідси дивитися? Ага. Тобто ви вирішили сюди підрозділ на ці дісот. Добре.
Нехай надсилають 33 підрозділи. Тут перемогли спочатку ці китайці. Зараз їх чавлять московити. Тут. Зараз мої повинні добити. 58 людей завершилось. Ну, в них просто немає шансів. Вони нічого не зроблять. Флот, котрий я надіслав, все. Захопили шматок. Добре, і туди будуть потихеньку рухатися. А флотку ось сюди надіслав, вони дуже добре тут патрулюють. Тобто, вон, бач, мої. Вже от декілька разів били московитів. Порушили вони постачання в них. Так що в них вже не так постачання йде, як завжди. І десь ось тут. Тобто на морі ми таке у нас дуже суцільна перевага, вони нічого не можуть зробити. Так, що у нас тут відбувається? Ага, оце мій планувальник наступ. Та йому капець. Планувальник наступу, стійкий оборонець. Тобто він як в обороні може стояти, так і в нападі. На початку було 62 тисячі. Я там, до речі, дуже багатецько технологій військових понавивчав. Зараз йде оця військова статистика вивчання в мене. І я в суспільстві ще для себе вивчаю цей, щоб в мене трохи було більше впливу. Уже недостатньо впливу. Не встигаю на все. Виробництво тут теж там потихеньку вивчається. Тому поки що все добре. Анілін. Синтетична, а ми цей шовк. Шовк синтетичний можна буде робити. Так. Ну давай подивимося, як вони зараз ось тут зачавлять. Мені цікаво. Коли тут залишить, тут трохи. Все, залишається в них 265, 247, у нас 15 тисяч. Загинуло 4 тисячі, поранено 10. В них поранених 20, мертві 10. Тобто в них набагато більше. І в нього якийсь такий, дивіться, участь у ворожому просуванні фронту, мінус 24%. А у нас навпаки плюс 7 поінтів, навіть тут не відсотки, а поінти. Тобто я думаю, вони зовсім не стримають ніяку оборону. Зовсім. І генерали, я подивився, в них вже не такі імбові, як були на самого початку. Пам'ятаєте, коли ми в перший раз тільки заходили, там генерали в них були просто якісь шалені, їх не пробити. А зараз вже навпаки, в нас шалені генерали, а в них такі собі. Все, шматок захопили і потихеньку вони тоді рухаються. Ну не захопили, а просто просування пішло. Тут зараз розпочнеться бійка. Можна почекати, подивитися, що тут буде відбуватися для цікавості. Давайте, вам же теж цікаво, як бійка, ви казали. Але, якщо буде трохи довше відео, то щоб не писало нічого. Так, ну що ж, бійка розпочалась. Картський розкол. Відкликання усіх реместв. Ну і що? І що? До речі, ми вже почали випереджати, в них 76 поінтів, у нас 81. Щось довго якось мої війська збираються. Підкріплення там йде. О, та там підкріплення і ці, і австріяки прислали. Ну давай. Та... А ні, зачекай, в них гармата є. І в них нормальна така піхота. Так що не за аборигенами б'ємося. Виходить, всі покращення, котрі я там в них робив, це в них все таки є. Цікаво як. Дуже цікаво. І наскільки швидко вас зламають? Дуже швидко зламають. Так розумію. А в них он щось там не зрозуміло таке. Ну добре. Там вже подивимось, як в нас буде відбуватися далі справа. Я вам буду розповідати потихеньку. Я думаю, ми тут бійку виграли. Я просто думав, хтось втрутиться. Московитів будуть захищати або ще щось. Всім вже начхати. Ніхто нічого не робить. Закон присадибне господарство прийнятий, якраз під час війни. Добре. А ну зараз я хочу зразу зайти в будівлі. Зараз там по фронту розкажу, що там відбувається. Перевести їх. А, вони зразу.
Вони автоматично всі перевелись. Ну це добре тоді. Зараз повинен піти більш прибуток. Нафта в нас є. Угу. Небагато, але є. І дуже багато в нас йде скитобійня. Так, дивіться, що в нас відбувається. Зараз такий йде паритет серйозний. Я намагаюся Нігерію захопити, щоб пішло поінти. Зараз на нулі. В нас 10. Вони вже представили там мирну угоду. Я сказав в нім. Закінчилося в Африці повстання, я придушив, тому тут все добре. Знаєте, напевно, що зараз зробимо. У мене є один вільний генерал. Треба було вже це раніше зробити. Ось цей. Роман Дяченко. Ми його відправимо ось сюди, нехай він відкриє ще один фронт, і нам так буде трохи краще. Так, одного я адмірала залишав, так, ось він залишав. Нігерія. Угу. Роман Дяченко, давай. Все, поїхав. Я не знаю, скільки він там буде. 7 тижнів. Та за 7 тижнів може все змінитися. Чому ж так довго? Чому то так довго? Що у нас по постачанню? Дивіться, у нас тут мережа постачання 100%, а у московитів вже 61%. І в них там з економікою вже не так добре, як було до цього. ВВП в них потихеньку почало йти вниз, а наше ВВП знову почало дуже швидко зростати доверху. Щось відбулося во Франції. В них дуже сильно стрибнуло ВВП, зараз десь мільйонів на 15. Я не зрозумів, що трапилося, але факт є фактом. Ну, подивимося, як буде далі відбуватися події. Я думав, якось китайці будуть сильніше чавити, а виходить... Ні. Не дуже вони тут чавлять, тобто в них якийсь паритет спочатку. Вони, потім московити, потім знову вони, якось так рухається. Цікавенько. Тут, що тут у нас відбувається? Ага. 58 оборона. Ну, тут від рандому залишить. Було таке, що я бачив цього. Король? Король в нападі був, ось цей. Цар Іван Романов, він був... він головнокомандуючий, до речі. І де ж ти знаходишся? Я вже один раз його бив. Настільки вони відчайдушно намагаються супротив робити. Ну нічого, ми їх зламаємо. Велика Сінь капітулювала, тобто вони вже мене не підтримують. Не витримали вони. Не витримали, так вони і залишаться. Невизначена сильна держава, ну, нехай хоча б трохи відволікли. Дивіться, як у нас зараз тут справа відбувається. Як бачите, я зайшов на Нігерію, але вони мене почали знову відтісняти. Зараз підкріплення йде, щоб хоч якось тут втриматись. Бачите, в нас 0 поінтів, в них 48. На укладення миру вони не хочуть йти. Тому будемо зараз дочавлювати. У нас потихеньку вже почав збиратися борг. Я думав, буде трохи легше битва, тому що ми вже їх так серйозно порозколювали, а ось і ні. Нічого такого. Битва не така вже й легка, тому що в них дуже багатецько військ. Скільки в них виходить цих курінів? 432. І 363 вони можуть мобілізувати. А я можу мобілізувати 268. Тобто в них в 2 рази більше. До цього в них було там 600. То вибори. Що там трапилось? Давай дивитись. Вибори. А мені так не піде. Я не хочу, щоб тільки в уряді була ліберальна партія. Я хочу і рильніська, що була, і успорюваний уряд, хоча б такий був. А якщо зробити по типу отак, потім підтвердити, потім змінити, і потім ось так. Так можна зробити. Ну, нехай тоді так і буде. Мене більш так влаштовує. Так. Загальне виборче право. Радикалізується. Ну, не можу я нічого зробити. Хотів загальне виборче право зробити, а тут президентська радикалізується. Ну, чекаємо. Що можна сказати? Чекаємо. Тут
Тут права людини треба дослідити, жінки з майном. Тут фемінізм треба дослідити, і то ніхто не хоче підтримувати, щоб жінки йшли на роботу. Виборче право жінок теж ніхто не хоче підтримувати. Добре. Що там? Що там? Б'ються. Ну, нехай. Скоріше всього, я тут покину. Мені найбільш важливіше, щоб ось тут події відбуваються. Що, просунемось, ні? Ну майже, бачите? Я намагаюсь з'єднати два фронти, оцей і цей, і нічого поки не виходить. Ну тут щось пішло. Може з'єднається. А ось не 100%. Бачиш, як виходить. Оборонний пакт. Фінляндія хоче. А може я не хочу оборонний пакт? Чому це ви, друг, захотіли? Оборонний пакт. Скандинавія, вороже. Ого. Та що ж я вам такого зробив? Серйозно. Ну, добре. Заб'ємо поки на них. Давайте, добиваємо, дочавлюємо московитів. Це вони поки зараз відволікаються ще сюди. Вірно? Ану, зараз подивлюсь, скільки в них там. Ну, достатньо, диви. Бачиш, скільки підрозділів? 1, 2, 3, 4, 5, 6 підрозділів. Поки вони там заберуть той шматок, я тут встигну їх дочавити. Ну що ж, залишається декілька днів, і зараз ми зламаємо хребет. Давай. 2 дні написано. Якраз 100 буде, і все, що ми хотіли, виконаємо. Наразі так ми і не побачили, якби Велика Сінь стала визнаною державою. Сильною 100. Все. Зараз буде. Давай, капітулюй. Капітуляція. Звільнення. Звільнення Казань. Принизили державу. Воєнне відшкодування. Дуже добре. Тобто, якщо я хочу ось тут воєнне відшкодування, тоді мені треба ще й з ними війну вести. Давай без цього. Добре. Запропонувати мирну угоду. Я думаю, цього вже достатньо. Що в нас виходить? Хе-хе. Нормально ми їх так розвалили. Все. Тільки в нас відшкодування виходить, немає від цих. Ну нічого страшного. Бо туди все одно до них би не зайшли. Прибуток у нас пішов 64 тисячі. Дуже добре. Що у нас там з бюджетом? Дипломатичний пакт. 36 тисяч вони надають. Що у них виходить? Вони знову, диви. Вони якісь, я не знаю, ненормальні. Знову з французами, і знову з Великою Британією. І що вони цим хочуть зробити, я не розумію. Активні дипломатичні дії. Чи вони ще поки не вирішили, нападати чи ні. Так, ВВП. 52 мільйони і полетіло туди до самого низу. Куренів 368. Ну, це вже набагато краще. Ранг держави. Поточний престиж 1000. Якщо престиж буде менше, там, сильна держава стане він. Давай подивимось. Ну, зараз вони повинні будуть вилетіти повністю. Як я розумію. Ну це вже набагато краще. Це вже набагато краще. Ми зламали дуже сильно. Що Казань, як до нас відноситься за те, що ми її звільнили. Теплі відносини, обережне. Бач, вони всі якби, бач, мілітарі. Вони бояться військової загрози. Бояться, що ми їх захопимо. Та не будемо вас чіпати, не переймайтеся. Це вже... Московія зовсім не схожа на те, що колись було. Дивіться, розбили. 900 рік, коли наступно можна буде ще раз її роздробити.
905. У нас залишилось 36 років до кінця партії. Я думаю, ми встигнемо її розвалити. Далі, напевно, буде Польща. Ой, Польща, Білорусь ось тут. На жаль, не змогли ми відчавити від Балтійського моря. Ну, бачите, там якби неможливо вибрати зразу декілька з держав звільнити. Я не знаю, як оцей шматок буде. У них тут що буде постійно повстання? А, в них вже тут повстання суміття. Тобто я від'єднав їх. Може вони там радикалізуються і повстання зроблять. Нормально було б. І ми їм допоможемо. Якраз якщо в них буде повстання, я тільки за. І нехай собі незалежність здобудуть. Нормально буде. І, до речі, там хтось сказав за Суецький пересип. Суецький пересип. Ось тут написано, що я його можу орендувати за 30 тисяч. На 9 років і будувати все, що там завгодно. Тому давайте це зробимо зараз. В наступних серіях просто будемо наглядати. Все. А ну, що, серйозно, орендував? Ну, о, диви. Маленький шматочок. Орендував. І будуй собі там скільки хочеш. Так. А як мені його тепер будувати, якщо я орендував його? Академія. Я зовсім не бачу. Хмарочос. Може в часописі знову я щось з'являється такого? Та ні, тут тільки виставка. Оригінальна будь-яка будівля Суецької, ви знаєте, робоча сила буде рівня 90%. Може тут подивитись. А мені казало, треба завоювати. І тут золото. А тут? Ось, Суецький водовід. Так, он диви, я можу його почати будувати. Все. Почало будівництво. Ось він. Суецький водовід. Будівництво почалось. Не включена земля. А якщо включити, 20 років на включене. Та ні, не буду я. Це 20 років чекати, поки воно включиться. І часопис що? І часопис пішов. Ну все. Тоді в наступній серії ще часопис ось тут виконаємо. Велика виставка. Ми всі часописи виконали, які там були. Нормально все буде. Що ж, якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш подивитися, що буде в наступній серії, то підписуйся на канал по бажанню і зустрінемося вже в наступній серії. До побачення.